та команди із Західної Африки. Розпочато поєдинок. Я думаю, ви вже ідентифікували, хто. Оболівають хорвати сьогодні дуже красиво. Чому хорвати? Тому що навряд чи є тут оболівальники збірної Малі. Ось атака хорватів. Ось вихід Вішнавіч. І 1-0 забиває команда Ніко Ковача. Перший м'яч є. Іван Пришич. У Вольфсбурзі також дуже часто забиває. Дивимося, передача Ракітіча ідеальна. Підкат даремний. Пришич міг і віддавати передачу на Манджукіча. Ще один колишній футболіст Вольфсбурга. Але Пришич пробив, тому що бачив ідеальний її варіант завершення атаки. Інтуїція не підвела Пришича, рахунок стає 1-0. І що найцікавіше, Хорватія в останні хвилини грала без м'яча фактично. Завершував цю атаку якраз Шима Версалько. Футболіст, який з'явився з лави запасних кількома хвилинами раніше. Гол все-таки є. Другий м'яч все-таки забиває Хорватія. Визначається забитим м'ячем Пришич. Це дух. Ну і звичається Іван Пришич. Скидка Оліча. Пара Вольфсбурга зіграла. Дала результат. Скинув Івіца Оліч. І закінчує цю атаку Іван Пришич. Вже там фактично з метра розстрілює ворота суперника. Врятувати команду Діакіти було дуже важко. Штрафному майданчику може зіграти головою. Є подача, є удар головою. Забивають малійці. Забивають малійці. Запасник з'явився на полі, дивимося, подача, удар головою, і пробив, що цікаво, не Кулібалі. Хтось із партнерів, точно не можу сказати, хто, а далі вже м'яч, дивимося ще раз. Ось удар. А, ну там пробив якраз то Траоре, а добивав м'яч по поворотах, дивимося ще раз. Ну там... Там такого, чесно кажучи, творилося в штрафному майданчику, щоб розібратися. А, ну м'яч торкнувся, так, м'яч торкнувся все-таки останнього Діара. Тож Діара визначається забити.